Друзі, вітаю всім. Доброго ранку. Слава Україні, слава нашим захисникам України, силам оборони і смерть російським окупантам. Розпочинаємо новий день у студії 24 каналу. Працює для вас Андрій Дрозда. Найближчі дві години будемо разом обговорювати найактуальніші, найважливіші новини сьогоднішнього дня, середи 3 квітня. Власне, маємо новини про нічну атаку шахедами з боку Росії. Шахедів було відносно небагато, однак є, знову ж таки, визначені напрямки, по яких Росія намагається бити. Про це й поговоримо сьогодні. Крім того, у Дніпрі, знову ж таки, оновлюються дані про наслідки вчорашнього ракетного удару. Там, як ми знаємо, зачепило і освітні заклади, зокрема, і спортивну школу, з якої вийшли багато українських чемпіонів, представників нашої країни на Олімпійських іграх. Ну і також бачимо, що страждають і далі прикордонні райони і області України від обстрілів. Це Харківщина, Сумщина у першу чергу. Ну, а тим часом поруч, через кордон, ми, знову ж таки, спостерігали впродовж ночі, впродовж пізнього вечора, вчора, удари дронами по Курську. Зокрема, Білгород-Курськ опиняється постійно так само і в наших новинах, через те, що там щось вибухає, фестиваль бавовни, що називається, триває, продовжується. Цього разу дрони летіли по Курську. Крім того, Збройні сили України б'ють рекорди зі знищення ворожої артилерії. Маємо підсумкові дані за березень. І в той же час Україна нарощує виробництво своєї артилерії. Про те, яку зброю виготовляє вже Україна, написали американські журналісти The New York Times, зокрема, от із цього приводу цілу публікацію підготували. Ну, а президент України Володимир Зеленський підписав закон про зміну граничного віку мобілізації. Тепер від 25 років українські громадяни чоловічої статі підпадають під мобілізацію. Крім того, є низка інших нововведень, зокрема, про повторне проходження медичного огляду для обмежено придатних громадян. Про це будемо говорити із юристом, який спеціалізується на цій тематиці сьогодні в ефірі. Ну, і також поговоримо і про міжнародну політику. Вчора Лукашенко заявив, що Білорусь готується до війни, ну, а НАТО готує п'ятирічний план підтримки України на 100 мільярдів. Про ці та інші теми так само будемо сьогодні спілкуватися. Отже, рухаємося далі до оперативної інформації. Повітряні сили наші повідомили станом на ранок про знищення 4 ударних БПЛА «Камікадзе» шахедів над Україною. Ворог атакував от з вечора впродовж ночі шахедами, ну, а ще обстрілював Донеччину 3 зенітними керованими ракетами С-300, що теж є, на жаль, звичною практикою. Дуже багато таких регулярних повідомлень на ранок у нас з'являється про обстріли С-300 саме на Донеччині. Ну, а стосовно шахедів, то їх було відносно небагато. Летіли вони із Приморського Ахтарська, Краснодарського краю, з півдня, з південного напрямку. І були знищені ці шахеди, 4 нашими силами оборони, аж у Хмельницькій області. Тобто вдалося залетіти росіянам доволі далеко шахедами, хоча група шахедів була невелика, і їй вдалося знешкодити, знищити на Хмельниччині. Знову ж таки, напрямок цього удару, він зрозумілий, намагаються росіяни долетіти до Староконстянтинова, де розташовані різноманітні мілітарні об'єкти, скажімо так, авіаційного призначення, туди шахеди і спрямовують росіяни. Крім того, пишуть, що збивали ці шахеди не лише на Хмельниччині, а впродовж якраз маршруту їхнього прольоту. Їх вдалося збивати в Черкаській, Кіровоградській і Житомирській областях. Тобто по одному шахеду так виходить в кожній області, бо 4 регіони згадано нашими повітряними силами у цьому ранковому повідомленні, звіті про нічну роботу. Тож шахеди вдалося знищити. Про ракетні удари маємо лише з Донеччини повідомлення. Ну і також маємо повідомлення із Сумщини, де вчора надвечір, пізно надвечір, приблизно об 11 вечора, ворог наніс авіаційний удар по сумській приміській цивільній інфраструктурі. Саме таке формулювання з'явилося у повідомленні від Сумської обласної військової адміністрації. Там проводилися роботи з ліквідації наслідків удару. І за попередніми даними, не було загиблих, на превелике щастя. Сподіваємося, що ця інформація до сьогодні змін не зазнає. На місці працювали всі необхідні служби. Авіаційний удар, ну, знову ж таки, тут залишається простір для інтерпретації, тому що не вказано тип озброєння, яким росіяни Суми атакували Сумщину. Може бути авіаційна ракета, може бути КАБи, які росіяни останнім часом ці КАБи все більш часто застосовують і можуть потенційно такі бомби
з модулями УМПК, коригування, корекції, так і наведення на певні цілі, вони долітати можуть ці бомби і до Сум потенційно. Знаємо, от Харків, зокрема, так само такими модифікованими боєприпасами, які схожі на КАБи, так само росіяни обстрілюють і атакують останнім часом, вже декілька таких випадків було. Ну, вчора звечора ми обговорювали якраз інформацію з Дніпра, там відбулася атака ракетна по місту, і вчора надвечір з'явилася інформація про те, що кількість постраждалих збільшилася до 18 людей. Про це повідомляв Сергій Лисак, очільник, начальник Дніпропетровської ОВА. І йде мова про поранених переважно вибуховою хвилою, уламками скла, зокрема. Госпіталізовано значну частину із тих постраждалих людей, однак стан середньої важкості. І кажуть медики загалом, що з людьми все буде гаразд. Переважно стан середньої важкості, є і легкі поранені, їх не госпіталізовували на місці, надали допомогу. Ось ми бачимо якраз кадри із Дніпра, як ліквідовують наслідки цього обстрілу. Рятувальники, медики на місці перебувають, пожежники. Бачимо, переважно повибивано вікна, постраждали от фасади цих будівель. І зачепило, зокрема, і освітні заклади, як ми знаємо. Дитячий садочок потрощено, коледж, в який там був розташований. І це спортивний коледж, в якому понад 40 років у Дніпрі виховували зірок спорту. Йде мова і про чемпіонів видатних. Зокрема, у цьому навчальному закладі спортивному навчалася Ярослава Магучих, українська стрибунка у висоту. Вона вже у себе в інстаграмі, у соцмережах написала про цю варварську злочинну атаку на Дніпро. І Ярослава Магучих, наша чемпіонка світова, закликає світ звернути увагу на російський терор, на російські злочини і не допускати таких атак у майбутньому. Для цього, звичайно, потрібна якнайбільша збройна допомога Україні, підсилення систем протиповітряної оборони тощо. В цьому випадку бачимо авіаційну ракету на Дніпро ворог запустив. Якби в Україні було більше F-16, ну, тобто вони були би вже на цей момент, скажімо так, з усім необхідним озброєнням, можна би було такі атаки відвертати, скажімо так, їх все-таки якось передбачати, атакувати російську авіацію, збивати носії таких російських ракет і так далі. Тому в цьому випадку, звичайно, світ дещо запізнюється своєю реакцією, допомогою Україні, і ми спостерігаємо ось такі важкі, драматичні і трагічні події, як в Дніпрі і в інших наших містах. Отож, загалом, по постраждалих з Дніпра інформація така, що 12 осіб було госпіталізовано, серед них і 5 дітей, на превеликий жаль. Бачимо, що і садок зачепило, і інші освітні заклади. Ну і зрештою, просто по житловому кварталу ця ракета прилетіла. І загалом, як повідомляє начальник Дніпропетровської ОВА Сергій Листак, з пацієнтами все буде гаразд, як кажуть лікарі, що їм надається вся необхідна допомога. От така інформація з Дніпра. Знову ж таки, констатуємо щасливий випадок, просто вберіг життя людей, що немає у нас повідомлень про найважчі, скажімо так, наслідки такої російської атаки. Ну і реагував на події в Дніпрі також і президент Зеленський у своєму вечірньому зведенні. Він коментував, Володимир Зеленський, якраз події, які відбуваються в місті Дніпро, рятувальні роботи, знову ж таки, новий факт російського злочинного обстрілу наших міст. І наголошував на тому глава держави, що потрібно працювати і надалі посилено над збільшенням систем ППО в Україні. І також Зеленський зауважив, що російські терористи будуть отримувати все більше відповідей по їхній території, по, власне кажучи, будуть пропускати все більше ударів далекосяжних, скажімо так, далекобійних по російській території. Ми вчора бачили Татарстан, бачили, що українські дрони можуть долати понад 1000 і більше кілометрів дистанції і вражати цілі мілітарного призначення. НПЗ і, наприклад, завод зі збирання шахедів були атаковані у Татарстані минулої доби. Ну і каже Зеленський, що таких операцій, таких ударів буде більше і більше, вони будуть масштабні. І це, власне, відповідь на російський терор по наших містах. Можемо послухати пряму мову президента. Дорогі українці, українки, зараз в Дніпрі тривають рятувальні роботи після російського ракетного удару. Зокрема, пошкоджені будівлі коледжу, дитячого садочку. Всі служби на місці. Я дякую усім, хто реагує, хто виїжджає на місця ударів, щоб якнайшвидше надати людям поміч. Це найважливіше. Не менш важливо і те, що російські терористи отримують відповіді на їхні удари.
щоразу далекобійніші відповіді. Дякую кожному нашому воїну, усім українцям і українкам, які це забезпечують. Російська система війни, кожен, хто залучений до цієї агресії, всі вони повинні відчувати реально, що агресія їм просто так не минеться. Зло повинно втрачати. І втрачати. І знов наголошую, ППО для України – це захист життя. Це те, що має працювати системи ППО, які є у світі, не можуть просто припадати пилом десь на базах, коли вони можуть врятувати тисячі життів від російського терору. Дуже правильні слова. Справді, є у резервах у наших західних партнерів ще доволі багато різних систем ППО, які вони тримають про запас на випадок, якщо Росія нападе на них і почне бомбардувати їхні міста. Ну, але в багатьох випадках ми розуміємо, що це мало ймовірно. Ми не говоримо зараз про країни Балтії, там Польщу чи Скандинавію, які близько до Росії, але про інші країни, які Росія найближчим часом атакувати не має спроможності, бо всі сили зосередила на війні в Україні. От якраз країна-агресор. Тому система ППО Україні потрібна тут вже і зараз, і в якнайбільшій кількості. Про це президент не втомлюється нагадувати нашим західним партнерам, як і наші дипломати і військові працюють над цим питанням. Ну і от чергове підтвердження того, що захисту неба для України треба більше, треба зміцнювати цей захист. Надійшло таке підтвердження із Харкова, з Харківщини, якщо бути точним. На жаль, там у лікарні помер 11-річний хлопчик, який був поранений під час обстрілу росіянами села Новоосинове Куп'янського району. Ну, в цьому випадку йдеться про населений пункт, який близько до фронту. Куп'ящину просто обстрілюють з усього, що летить і вибухає, скажімо так. Росіяни використовують там і ствольну артилерію, і РСЗВ, і КАБи у великій кількості. У цьому випадку атаковано було село Новоосинове, і загинули внаслідок цієї атаки вже двоє людей. Спочатку було повідомлення учора про загибель 58-річного чоловіка. Це був батько цього хлопчика, який опинився в лікарні і, на жаль, теж не вижив. 11-річна дитина, ще одна дитина стала жертвою російської агресії, російських злочинів, терору на Харківщині. Ну, просто жах, просто жахливі абсолютно події. Вже, ну, минає місяць за місяцем цієї війни, більше 2 років, але звикнути до такого абсолютно неможливо. Коли з'являються повідомлення про загибель наших дітей, біля фронту, в наших містах, де росіяни б'ють, стріляють і не дають людям нормально жити. От ще одна трагедія на Харківщині насталася. Знову чергове нагадування світу, що потрібно Україні допомагати зброєю якнайбільше, аби цей фронт відсувати із наших територій і гнати ворога подалі з України. Ну, тим часом безпілотники летіли у відповідь, власне, по російській території. От у Курську ми бачили вчора також кадри пізно, ввечері вже ніч починалася, от з'явилися кадри такої заграви на горизонті над містом Курськ, і це наслідки прильотів якраз БПЛА, безпілотників. Горить щось масштабне, нам важко сказати наразі, чи це була нафтобаза, чи якийсь інший об'єкт. Якраз російська влада місцева, от представник злочинного московського режиму, губернатор Курської області Роман Старовойт, заявив, що все в порядку, все збито. Всі 4 безпілотники, ще забув додати, самольотного типу, збиті над містом Курськ і над областю. Але кадри з Курська свідчать про те, що збито було далеко не все, що були влучання, і, ймовірно, були влучання або в склади боєприпасів, або паливно-мастильних матеріалів, тому що надзвичайно потужна така масштабна заграва, вогонь, полум'я піднімалося над Курськом, над горизонтом. Зрештою, з'являлося багато також кадрів звідти просто зі звуком прильотів. Ми, напевно, не будемо це показувати. Зрештою, це просто нічні кадри з камер спостереження, які фіксують вибухи, удари по Курську. І видно також паніку людей, які там бігають вулицями, тікають від місця вибуху. Тобто, очевидно, що були прильоти в Курську. Це заперечити неможливо, але зараз у російському, скажімо так, сегменті Телеграму мало даних про те, по якому об'єкту прилетіло. Будемо чекати вже сьогодні деталі, що там у Курській області сталося безпосередньо. Можемо просто констатувати, що атака дронами була успішною, ціль було уражено. От якраз бачимо кадри одного із районів Курська, де люди біжать вулицею від місця цього вибуху. Ну і з'являються нові кадри із Татарстану, там у місті Єлабуга, як ми знаємо,
знаємо, вчора над ранок, на світанку, теж відбувалися такі історичні події, фактично, тут уже без перебільшення, можна казати, дрони літакового типу, так, або навіть, можна сказати, літаки дронового типу, бо це були перероблені літаки під дрони, подолали понад 1200 кілометрів і уразили об'єкти, важливі стратегічні об'єкти воєнного призначення у глибині Росії в Татарстані. Отже, бачимо цей вибух, і це якраз момент удару цього літака-дрона через дефіс по заводу зі збирання шахедів. Це фактично було таке містечко гуртожитків, хостелів, де силоміць зганяли студентів і різноманітних арбайтерів, гастарбайтерів, можна їх так назвати, бо там були і працівники, як ми знаємо, із, скажімо так, країн Азії, так, які межують з Росією. От, але переважно студентів залучали до збирання цих шахедів, причому відмовитися було неможливо. Там сотні місцевих студентів з Татарстані як рабська праця використовується для того, аби збирати дрони-камікадзе шахеди. От, і це все росіяни називають особливою економічною зоною Алабуга біля міста Єлабуга. І от якраз ці двоповерхові будівлі, де якраз містились ці гуртожитки, були атаковані цим літаком-дроном. Кажуть, що був ще один приліт, його не дозволяють там ФСБшники знімати цим студентам. Це якраз місце цеху, де цех був розташований зі збирання шахедів, по ньому теж прилетів такий дрон. І якраз бачимо от момент, коли залишки цього літака краном підіймають вже з місця влучання, і це справді от залишки одномоторного літака. Таке враження, от дійсно там є і шасі, такі колеса видно на ньому, і доволі великий уламок фюзеляжу основи цього літака. Тобто йде мова про те, що українські, не знаю, якісь підрозділи, спецслужби, інженери навчилися переробляти от подібні машини одномоторні вже у безпілотні літальні апарати, тобто можна ними долати величезні відстані, понад 1200 кілометрів, нагадаю, до цих місць Єлабуга і Нижньокамськ. До речі, важливо не забувати, що був ще один удар вчора зранку по Нижньокамську, де розташований один з найбільших нафтопереробних заводів Росії в цьому регіоні. І той завод теж було уражено, було загоряння, пожежа, влучання зафіксоване на фото із місця події. І кажуть якраз джерела, скажімо так, і зокрема 24-го каналу, в відповідних службах, будемо їх так називати, що влучання було якраз у установку первинної переробки нафти, і процеси технологічні на цьому заводі було зупинено після цього удару. Тобто доведеться росіянам тривалий час його ремонтувати. Як ми знаємо, що вже десятки таких ударів були завдані за останні місяці по російських НПЗ, особливо пік припав у нас на кінець лютого, на березень, коли ці атаки стали регулярними, і в Росії вже відчувається значна нестача палива, дефіцит і бензину, і інших нафтопродуктів на внутрішньому ринку, оскільки багато нафтопереробних заводів було зупинено, вимушено через такі от удари. Тепер вже такі дрони наші долітають на ще більшу відстань, на понад 1200 кілометрів. От, зокрема, ми бачимо ще удари попередні дронами «Лютий». Ці дрони можуть долати дистанцію до 1000 кілометрів, скажімо так, 800, 900, 1000. От вони, ці дрони долають, і влучали вони, зокрема, по НПЗ біля Нижнього Новгорода, біля Рязані та інших російських міст. От, а тепер бачимо, що з'явилися нові засоби, скажімо так, ударів по російській інфраструктурі енергетичній, мілітарній, тощо, і це якісь нові дрони. Нові дрони, очевидно, перероблені із літаків. Ми поки що не знаємо моделі, не знаємо специфікації і деталей, але, зокрема, і сьогодні будемо з експертами на цю тему спілкуватися, говорити. Те, що можна обговорювати, обов'язково озвучимо якраз із деталей таких от операцій. Ну і знаємо, що в нашому уряді офіційно визнають, що такі дрони у нас є. Зокрема, Михайло Федоров, наш міністр цифрової трансформації, віце-прем'єр-міністр України, говорив для німецьких журналістів з Дівельт в інтерв'ю про те, що Україна вже отримала такі дрони, які можуть долати понад 1000 кілометрів дистанції, вражати цілі в глибині Росії. І ми будемо масштабувати виробництво таких дронів, їх буде значно більше. Зрештою, про це у своєму зверненні вчора і президент України говорив, про те, що будемо наносити удари росіянам там, де вони цього не очікують. Ну, тим часом цікава публікація з'явилася в американській газеті The Washington Post. Йде мова про, знову ж таки, події на Росії, а саме про теракт
теракту Крокуси. Після заяв, кількох заяв російських представників спецслужб, саме директора ФСБ Бортнікова, а також Нарішкіна, головного воєнного розвідника Росії, про те, що США конкретики не надали Росії про теракт у Крокусі, що, мовляв, дуже були загальні дані попередження. The Washington Post виходить зі статтею, з матеріалом про те, що США конкретно попереджала Росію саме про підготовку теракту у Крокусі. І таке попередження передали росіянам за 2 тижні до нападу. Саме такі твердження містяться у тексті, опублікованому в газеті The Washington Post. Отже, 6 березня влада США попереджала росіян про те, що саме Крокус – цей концертний майданчик може стати потенційною ціллю, метою атаки терористів. Посилається при цьому Washington Post на 2 неназваних американських чиновників, які знайомі з обговоренням питання, і пишуть журналісти про те, що у цьому повідомленні, яке було передано росіянам, був дуже високий ступінь конкретики, наголошують якраз джерела Washington Post. Зокрема, йшлося про те, що теракт готують саме ІДІЛ, Ісламська держава Іраку і Леванту, саме ця організація терористична, і також місце атаки теж було вказано. І це прямо суперечить усім твердженням Москви про те, що Сполучені Штати якось надто загально інформували росіян, Кремль, про те, що має відбутися. І знову ж таки порушує питання про те, чому російська влада кремлівська не вжила більш рішучих заходів для того, аби попередити, відвернути цей теракт і захистити людей. Ну і також пишуть американські журналісти, що Вашингтон досі регулярно ділиться інформацією про можливі теракти з іншими країнами, включно навіть з тими, такими погіршилися відносини, саме з росіянами. Ну, але попередження про конкретну мету цього теракту чиновники-експерти називають незвичайним. За їхніми словами, це може призвести як до розкриття того, як США отримали інформацію. Так, однак в цьому випадку доволі багато деталей росіянам американці надали. Це не допомогло. Знову ж таки, це не допомогло, попри всі намагання, скажімо так, дійсно попередити суспільство, попередити російську владу. Там не відреагували. Ну, ймовірно, є високий ступінь недовіри як до американських партнерів, яких Путін називає саркастично. Ну і наразі поки що Кремль не коментує цю заяву Washington Post. Деякі російські медіа, так звані, зверталися до Кремля, до Піскова по коментар. Він нічого не каже на цю тему. Ну і знову ж таки бачимо, що рівень російських спецслужб, він трохи інший, аніж багатьом уявлялося. Це дійсно величезна потуга чисельно і матеріально, але зосереджені вони зараз на зовсім інших цілях. Терористів ловити не хочуть, або не вміють, або розівчилися. Зрештою, самі по собі вони є терористами. І тут йде мова про те, що краще вміють російські спецслужби готувати терор, терористичні акти, аніж їм запобігати. Тобто трохи інших навичок їх уже вчать, очевидно. Тим часом поговоримо про важливу резонансну внутрішньоукраїнську тему, суспільно важливу. Йдемо про мобілізацію, про зміни до неї. Президент Зеленський вчора підписав закон про мобілізацію наших громадян із віку 25 років. Це основна зміна, зменшення віку до мобілізації чи пониження віку непридатних до мобілізації громадян, які підпадають під мобілізацію. Досі діяла норма про те, що мобілізувати можуть громадянина чоловічої статі з 27 років, якому виповнилося 27. Зараз 25 років – це нова норма. І повідомляє сайт Верховної Ради про те, що законопроект 9281 не тільки був вже проголосований, але тепер і підписаний президентом України 2 квітня. Закон повернуто вже закон, а не законопроект до Верховної Ради з підписом президента. Взагалі цей документ чекав підпису президента із червня 23-го року, тобто понад 10 місяців. Очевидно, що ця норма, скажімо, ця зміна була не дуже популярною в суспільстві, і відбувалися чисельні обговорення, дебати на цю тему, як змінювати мобілізацію в Україні на законодавчому рівні. Ну, але зрештою президент закон підписав, і він вступає у свою силу. Крім того, в нашому Міністерстві оборони
пояснили, що тривале перебування на військовому обліку призовників під час дії воєнного стану призводить до того, що значна кількість придатних до військової служби громадян, які не мають статусу військовозобов'язаних, не може бути залучена до військової служби за призовом під час мобілізації. Тобто це такий резерв, який залучати не вдається, бо законодавчі норми інші. Ну і очевидно, що зменшення призовного віку дозволить збільшити суттєво цей резерв, залучити до воєнної служби, до військової служби, скажімо так, не обов'язково ці люди в бойових діях будуть брати участь, значну кількість наших громадян. Крім того, є й інші новини на цю тему, про те, які зміни у нас до законодавства тепер внесені, починають діяти. Зокрема, обмежено придатні громадяни мають пройти медичний огляд заново протягом 9 місяців. Теж є підпис президента під таким рішенням, ну і низка інших, скажімо так, нюансів, про які не потрібно говорити вже з фахівцями. І от саме це зараз будемо робити. Олександр Золотухін, юрист у питаннях армії і проходження військової служби, з нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаю вас, доброго ранку, слава Україні. Героям слава, доброго ранку. Ну, моє перше питання буде дуже загальне. Що у нас змінилося, як це вплине на процеси мобілізаційні? От на що варто звернути увагу зараз нашим громадянам? Дійсно, якщо ми говоримо про призовний вік, то ще, власне, в довоєнний час, називаємо його так, влада збільшила цей призовний вік до 27 років, оскільки багато військовозобов'язаних уникали проходження строкової служби, чи то через навчання, чи то через інші причини, бо раніше він теж був до 25 років. Згодом влада, власне, збільшила його до 27 років, аби залучити більше юнаків і військовозобов'язаних до проходження саме строкової служби. Зараз же ж ця норма стала, власне, неактуальною, оскільки строкової служби на період дії воєнного стану немає. Відтак, фактично, Міністерство оборони звернулося до Кабінету міністрів, і Кабінет міністрів вже був, власне, ініціатором цього законопроекту 9281, який був, власне, проголосований 30 травня ще 23-го року. І щодо зменшення, власне, призовного віку з 27 до 25 років. Це, в свою чергу, власне, дозволить Міністерству оборони призивати в ряди армії в контексті мобілізації більше громадян, які є придатними за, власне, станом здоров'я і можуть проходити таку службу. Разом з тим, до набрання чинності цих норм і призивали юнаків до 25 років для проходження військової служби під час мобілізації. Призивали, власне, тих, хто мав військову кафедру, так звану, тобто хто мав певне офіцера запасу звання, а також, власне, призивали тих, які раніше проходили строкову службу. Поодинокими були випадки також, коли призивали осіб, які були обмежено придатні, оскільки вони були обмежено придатні для проходження військової служби строкової, але разом з тим вони були придатні для проходження військової служби під час дії воєнного стану. Тому таких юнаків також залучали для проходження військової служби. Фактично, це дасть можливість залучати, власне, людей, яким виповнилося 25 років, для проходження служби під час мобілізації. Раніше ж вони могли йти лише за власним бажанням або, власне, з тих категорій, які я вже назвав, це військова кафедра, обмежена придатність, а також проходження строкової військової служби раніше. Поодинокими були випадки також, коли призивали юнаків до 27 років під час мобілізації без інших причин. Але ці випадки були поодинокі, і відповідно Міністерство оборони якось точково з ними розбиралося. Це, власне, що стосується зменшення віку для призову під час мобілізації. Що ж стосується прийнятого раніше законопроекту, який ще, власне, не підписаний президентом. Він вже підписаний президентом також вчора, бо вчора був якийсь такий день, коли президент, власне, підписував законопроекти майже річної давності, як цей 9281, так і свіжі законопроекти. Що стосується перепроходження військово-лікарської комісії особам, які раніше були визнані обмежено придатними. Дійсно, Верховна Рада зняла таку функцію, як обмежену придатність, і залишила лише придатність до військової служби або непридатність. Разом з тим, Міністерство оборони має свій внутрішній наказ, зараз це наказ номер 402, який, власне, по графах і по статтях має перелік хвороб і класифікує, власне, як відносити людей до обмежено придатних, непридатних та придатних до військової служби.
поки цей наказ, власне, не буде змінений Міністерством оборони, жодної фактично перекваліфікації так званої обмежено придатних не буде відбуватися, бо немає, власне, документу, на який посилатися для того, щоб кваліфікувати, чи особа придатна чи не придатна. Відповідно, якщо раніше, наприклад, там з певними діагнозами особи могли бути обмежено придатними, то до якого, власне, рахунку їх тепер залучати, чи до придатних, чи до непридатних повністю, має визначити Міністерство оборони. І лише після прийняття цього внутрішнього наказу, який, власне, буде основоположним для військово-лікарських комісій, особи, які раніше були визнані обмежено придатними, зможуть, власне, перепроходити військово-лікарську комісію для встановлення придатності до проходження військової служби. І таким чином також може бути залучено більша кількість людей до проходження військової служби. Разом з тим, все одно для таких людей має бути визначена певна категорія, скажімо так, або певні умови для проходження такої служби. Оскільки якщо особа раніше була визнана обмежено придатна у військовий час, для цього потрібно мати було якісь певні серйозні діагнози, аби бути обмежено придатним саме у військовий час, а не в мирний час. То, відповідно, все одно такі люди не можуть виконувати абсолютно всіх функцій, які виконують, наприклад, там здорові власне юнаки, чоловіки, які придатні до військової служби у військовий час. І так для них має бути створені певні якісь певні специфічні умови для проходження військової служби. Яким чином це буде здійснено і чи буде забезпечено, власне, якісь певні специфічні умови для проходження такої служби, наразі невідомо, оскільки Міністерство оборони ще не розробило наказів, які можуть якось деталізувати в подальшому проходження військової служби такими людьми. Ну, ми розуміємо, що є буква закону, є вимога закону, є реальність, яка часто не завжди корелює, так скажімо так, із цими законодавчими нормами. Я маю на увазі от різноманітні там стан здоров'я військовозобов'язаних і так далі. В реальності чуємо різні історії про те, як відбувається проходження військової служби. Ну, але зрештою, ну, є норми, до яких можна апелювати, принаймні, якщо людина в тій чи іншій ситуації опинилася, може наполягати на тому, що в неї там обмежена придатність, певні є, скажімо так, зі здоров'ям проблеми, так, чи особливості, і от, власне, на це звертати увагу, там, командування, хоча ми розуміємо, що у війську по-різному буває, залежно, скажімо так, від командира, від людини, тут уже кажуть так. З іншого боку, стосовно цього наказу Міноборони про людей з обмеженою придатністю, які тепер можуть проходити і мають проходити військову службу, так, підлягають під мобілізацію, то я так розумію, що от, доведення фактично у відповідність усіх таких норм законодавчих вже на рівні наказів Міністерства оборони не займе багато часу. Є процес, скажімо так, прийняття самого закону, який у Верховній Раді може тривалий час, як ми знаємо, обговорюватися, дебатуватися, голосування в першому читанні, в другому, зміни, правки і так далі. А от на рівні самого Міністерства оборони все ж набагато швидше ці процеси проходять. Тобто чекати довго на такий наказ нам не доведеться. Швидше за все, що довго не доведеться, оскільки є 9-місячний строк, протягом якого, власне, особи, які були обмежено придатні раніше, мають перепройти військово-лікарську комісію. Цей строк починається з моменту, коли закон набирає чинності. Відтак, фактично, якщо міністерство буде довго приймати, власне, внутрішній наказ, то подальшому це створить якусь таку певну правову невизначеність, тому що 9-місячний строк може минути, але жодних умов для перепроходження бути не створено. Це є перше. І друге, міністерство, крім того, що має розробити такий наказ, то він ще має зареєструвати його в Міністерстві юстиції. Тобто такий наказ має пройти певну юридичну оцінку на підставу того, наскільки він є законний, наскільки він відповідає, власне, внутрішньому законодавству національному і забезпечує дотримання прав людини. Окремо слід зазначити, що також нещодавно були проголосовані зміни стосовно внесення змін до єдиного реєстру військовозобов'язаних. Слід зазначити, що єдиний реєстр військовозобов'язаних – це не є новела воєнного часу. Такий закон був прийнятий ще в 2017 році, однак він фактично активно не реалізовувався, а почав реалізовуватися лише під впливом, власне, бойових дій в Україні, і тому зараз активно носяться туди зміни. І нещодавно разом з
перекваліфікацією обмежено придатних. В тому ж законопроекті були внесені зміни до такого реєстру військово, до єдиного державного реєстру військовозобов'язаних, де власне цей реєстр буде комунікувати з рядом інших реєстрів: це демографічний реєстр, реєстр судових рішень, реєстр Мін'юсту, що стосується актів цивільного стану, та власне ряд інших реєстрів, і черпати звідти основну інформацію про призовника, згоду на обробку персональних даних призовника військовозобов'язаного не вимагається, тобто, по суті, обробка його персональних даних здійснюється без його згоди, і фактично міністерство матиме доступ до більшості інформації про людину, і яка необхідна власне для заповнення так званої військової картотеки, яка буде зберігатися в Міністерстві оборони. Доступ до такого реєстру мають обмежена кількість людей, і вони несуть фактично відповідальність, оскільки усі відомості, які містяться в такій картотеці, є конфіденційними. Наскільки воно буде на практиці виглядати, і наскільки воно буде дійсно реалізовуватися стосовно конфіденційності, оскільки особа навіть не надає згоди на обробку його персональних даних, власне, покаже час. Олександр, буквально 3 хвилинки у нас є часу ще ефірного. Я хотів ще запитати от про зв'язок з цих категорій придатний і непридатний, так, і скасування фактично категорії обмеженої придатності із групами інвалідності. Адже у нас, я так розумію, у законі збережено норму про те, що там інваліди 3-ї групи не підлягають мобілізації. Чи тут, ну, тут легко заплутатися, хочеться, аби ви розтлумачили це питання, пояснили. Станом на сьогодні обмежена придатність не звільняє від призову під час дії воєнного стану. Тобто обмежено придатні також проходять військову службу. Єдине, що їм заборонено проходити службу на, власне, першій лінії, а також в деяких категоріях військових частин, там штурмових бригадах, на плавскладі та штурмових бригадах. Разом з тим, все одно люди, які не мають права на відстрочку, їх призивають навіть обмежено придатних, і вони проходять військову службу за мобілізацію. Іншим законом, а саме законом про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, передбачено право на відстрочку. І в цьому законі, власне, зазначено, що інваліди усіх груп, першої, другої і третьої, мають право на відстрочку за їхнім бажанням. Тобто, якщо вони бажають, вони мають право нею скористатися і отримати відстрочку на весь період дії їхньої інвалідності. Або ж вони можуть бути призвані під час дії воєнного стану як обмежено придатні, ймовірно, але знову ж таки це вже визначає НЕМСЕК, де вони отримали інвалідність, а ВЛК, може їх визнати і придатними в контексті, власне, нового наказу, який вони розроблять, це ще більш ймовірнішим стає. І відповідно вони мають право проходити військову службу за їхньою згодою і за місцем їхнього проживання. На практиці не завжди воно так виглядає. Я маю на увазі стосовно місця їхнього проживання, тому що неможливо забезпечити всім людям власне роботу за їхнє місце проживання. Але разом з тим це лише за їхньою згодою. Тобто, станом на сьогодні, якщо особа має інвалідність, вона має право за її згодою бути призваною до лав власне Міністерства оборони під час дії мобілізації. Якщо вона не бажає, то вона має право скористатися відстрочкою на весь період дії довідки МСЕК. Як тільки довідка МСЕК закінчується, її мають право її мобілізувати або як придатного, або як обмежено придатного станом на сьогодні. Згодом це вже буде або просто придатний, або непридатний повністю. Ймовірно, що особи з третьої групи інвалідності не можуть бути повністю непридатними, а будуть придатними. А вже інші категорії власне інвалідності будуть розглядатися військово-лікарськими комісіями дуже індивідуально. Олександре, дякую вам дуже за цю розмову. І дійсно дуже багато ви прояснили, нашій аудиторії, нашим глядачам. Спасибі вам за те, що знайшли таку час і можливість. Олександр Золотухін, юрист, з нами був на зв'язку. Говорили ми про мобілізацію, про зміни до неї. Зараз від 25 років бачимо понижено мобілізаційний вік. І от це вже буде впливати так само і на масштаби мобілізації, на кількість людей, які підлягають власне військові службі зараз під час війни. Друзі, в той же час ми можемо підтримати наші сили оборони, зокрема завдяки от ініціативам зі збору на користь різних підрозділів. І от у нас є на фонді 24 каналу зараз відкритий збір на мікроавтобус Volkswagen T5 для наших прикордонників, військових, які воюють на гарячих ділянках фронту і кордону державного. Йде мова, власне, про придбання такого авто, для того, аби воно було прохідним, маневрене,
загиблими от якраз по бездоріжжю біля лінії фронту, який обстрілюється, де ведеться вогонь. За QR-кодом, який з'явився на екрані, будь ласка, перейдіть і задонатьте, долучіться до цього збору. Ми збираємо 320 тисяч гривень, аби це авто викупити, і 63% вже з вашою допомогою зібрано необхідної суми. Тут кожна гривня важлива, кожен донат важливий, і ми дякуємо нашим глядачам за те, що ви активно долучаєтеся і підтримуєте такі збори, підтримуєте наші сили оборони. Друзі, на цьому зараз перериваємо. Попереду загальнонаціональна хвилина мовчання. Повернемося дуже скоро, поговоримо і про міжнародну політику, і про наше озброєння, як ми нарощуємо виробництво зброї. Так само цікава і важлива тема. Ну а зараз будемо, власне, мовчати і вшановуємо пам'ять наших полеглих у цій війні.